Бойові 100 тисяч гривень виплачуватимуть захисникам та захисницям. Таку постанову ухвалив Кабінет міністрів на засіданні 1 квітня. Зокрема, йдеться про те, що до наказів про виплату додаткової винагороди, збільшеної до 100 тисяч гривень, включатимуть осіб, які у зв'язку із пораненнями, пов'язаними із захистом батьківщини, перебувають на стаціонарному лікуванні або ж у відпустці для лікування тяжкого поранення. Особи, захоплені у полон, а також інтерновані у нейтральні держави чи безвісти відсутні, особи, які загинули або померли унаслідок отриманих травм. До того ж, документ має врегулювати грошовий розподіл цієї одноразової допомоги у разі загибелі особи та визначення кола осіб, які мають право на її отримання.